Вітаю глядачів програми «Здоров'я». День медика або День медичного працівника – професійне свято всіх працівників сфери охорони здоров'я. Зазвичай багато років ми відзначали це свято в третю неділю червня, але цього року день свята змінився. Відтепер День медичного працівника відзначається в Україні 27 липня. Напередодні свята обговорити питання, складні питання роботи медичних закладах під час війни. Як можуть отримати медичну допомогу внутрішньопереміщені особи? Чи діють програми безкоштовної допомоги ліками? Про це все сьогодні обговорити ці питання ми запросили в студію Олену Литвиненко, начальницю комунальної установи «Адміністрація з питань охорони здоров'я Запорізької міської ради». Я вас вітаю. Доброго дня. Вітаю вас також. Звичайно, що свято всі ми маємо святкувати, дуже б це хотілося святкувати, але актуальні сьогодні дуже питання, проблеми, що поки, мені так здається, не до свята. Святкувати вже будемо після перемоги, тому що на долю лікарів, всіх працівників сфери охорони здоров'я випало такі виклики, так? Спочатку це був COVID-19, що всі були спочатку, скажімо так, і перелякані, і жителі міста не знали, що робити, да? Але медичні працівники зібралися, всі розуміли алгоритм дій, як що робити. Ну, тобто така пандемія організувала певні процеси і зміни відбулися в медичній сфері. Але потім не треба було розслаблятися, прийшла війна, повномасштабне вторгнення, і це був інший виклик для медиків всієї України. Які складнощі, чи пам'ятаєте ви, що було там на початку повномасштабного вторгнення, що з час, на теперішній час, з якими складнощами зіткнулись медики? Що відбувається наразі в нас в медичній сфері? Так, на жаль, після COVID-19 ми наразі працюємо в такому напруженому стані, тому що із-за повномасштабного вторгнення. Ну, з чим стискаються постійно медичні заклади та медичні працівники? В першу чергу, коли все трапилось, то наші медичні працівники повинні були також приймати дуже велику кількість населення, які залишились, які мали потім можливість, і це дуже добре, приїхати на нашу територію, тобто з території, там, де ведуться більш активні дії бойові. Місто Запоріжжя знаходиться, як з'являється територією, як можливі бойові дії. Тому наші медичні працівники так, вони ніколи, як і всі громадяни України та гості України, не сталкувалися з такою загрозою, як війна. І ми опинилися, як і кожна людина, в розпачі, напевно, розгубленість. Розгубленість. Угу. Ну, як це можливо бути, щоб була війна? Всі згуртувалися. І в першу чергу, в перші дні приймали дуже велику кількість населення з окупованих територій, які змогли виїхати. Все місто Запоріжжя могло спостерігати, як на території епіцентру та рядом розташовані були модульні містечки, коли приймали людей з окупованих територій. І в тому числі там цілодобово працювали і ми, медичний персонал. Це медичний персонал як лікарень, тобто спеціалізовані хірурги, дитячі лікарі, так і лікарі з центрів первинної медико-санітарної допомоги, для того, щоб своєчасно надавати медичну допомогу людям, які це потребують, тому що приїжджали в різному стані. Це як загострення хронічних захворювань, так і травми, поранення, тобто вагітні жінки, які потребували дальнішого перебування або в стаціонарах, і хто залишався в місті, а кого евакували далі. Лікарі працювали цілодобово в епіцентрі і в інших містечках? Лікарі працювали цілодобово. Зараз також приймається тільки пункт розташування
змінився, але також переймаються постійно, працюють працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги в пункті евакуації. Ну, з чим стукнувся? Емоційний стан також і медичних працівників. Крім того, всі ми бачимо, як часто в нас перебувають тривоги, як у нас бувають відключення електропостачання, як у нас бувають відключення водопостачання. І наші лікарні працюють в такому якби екстремальному режимі, тому що при відключенні електропостачання необхідно продовжити, наприклад, проведення операції або підтримувати життєдіяльність пацієнтів, які знаходяться в відділеннях інтенсивної терапії. При відключенні водопостачання це дуже активне питання, тому що є хворі, які необхідна замісна ниркова терапія, це хворі з хронічним гемодіалізом, і потрібно постійно проведення сеансів в декілька черг сеансів гемодіалізу для того, щоб забезпечити повністю мешканців як Запоріжжя, так і внутрішньопереміщених осіб, які потребують ці процедури. Тому організм не питає, чи є у вас там світло, вода, який час це потрібно робити. І це робиться як ургентна, так і планова допомога, вона надається постійно. На сьогодні менше складнощів вже, ніж було півтори року тому. Як на сьогодні працюють медичні заклади, за яких умов сьогодні лікарі працюють? На сьогодні медичні заклади, у нас кожен медичний заклад вже має потужні генератори і не один генератор, тобто для забезпечення повністю функціонування лікарні. І тому нам вже якось легше. Більш організаційно вже більш питання. Більш організаційне питання вирішили і працювати не так складно. Складніше, як раніше. Постійно є запаси палива для генераторів, є запаси питної та технічної води. Тобто це все вже всі наші організаційні заходи, вони працюють і нам легше. В центрах первинної медико-санітарної допомоги також встановлені генератори, тому що коли відключення було електропостачання, проблема була в наданні електронних рецептів, для коли зверталися пацієнти. Стоматологічні лікарні, тобто поліклініки, всі працюють наразі, маючи додаткове обладнання для електроживлення. А як вирішили питання, коли не працювала електросистема? Повернулися до паперових якихось направлень, можливо? Для паперового направлення надавали пацієнтам для того, що якщо потрібно було звертатися на госпіталізацію або виписка пільгових рецептів, або тільки при відновленні електропостачання, то сімейні лікарі надавали зараз ж повністю всі документи необхідні. А з війною до нас зайшло дуже багато міжнародних партнерів, і міська рада працює в цьому напрямку за різними сферами. Що в нас в медицині? Чи співпрацюють медзаклади міста з міжнародними партнерами? Яку допомогу отримують? Якої допомоги, можливо, ще потребують? Як от в цьому плані співпраця? Так, з самого початку місто Запоріжжя почало працювати як з міжнародними інвесторами, донорами, так і з нашими вітчизняними благодійними організаціями. Ми дуже вдячні за допомогу. І заклади охорони здоров'я отримували і отримують і лікарські засоби, засоби медичного призначення і обладнання, і також генератори, які нам були так потрібні і дуже швидко потрібні. Отримують апарати, якщо стосується це медичного обладнання, це апарати для іскусственної вентиляції легень, це і УЗІ-апарати, це для тромбоаналогічних набори. Тобто все, що необхідно для як ургентної хірургічної та травматологічної допомоги, все, що необхідно для підтримування життєдіяльності в відділеннях інтенсивної терапії, так і для планового лікування. Це і засоби і лічної гігієни, це і продукти харчування.
лікування, тому що ну, кількість пацієнтів не зменшилась ніяк. Да, дуже багато виїхало, але ж вже ми сказали, що дуже багато і приїхало до нашого міста. Якщо брати стосовно фінансової підтримки, то більше 43 мільйонів ми тільки отримали допомоги в 2023 році, а в 2022 році спочатку наше працювання там 300... Це за міжнародну допомогу? Це міжнародне та наше внутрішнє та допомога і наших благодійних організацій, які відкликаються при, ну, не дай Боже, по стражданнях якийсь, тобто постійно, і для допомоги в лікарнях і в ЦПМСД. Це більше 300 мільйонів гривень, то, що ми отримали за під час війни від наших партнерів, тому ми дуже вдячні їм за все це. А як відбувається комунікація? Ви говорите, що потрібно, чи надають те, що вони там, ну, на їхню думку, наприклад, чи вони відкликаються все ж таки на наші потреби? І відкликаються на наші потреби в тому числі. По-перше, надавали і те, що є, тому що є, ну, якби стандартні набори для хірургічної, травматологічної допомоги, для ліки, там, антибактеріальні препарати, препарати для підтримки хронічних захворювань, які от все це, навіть центри первинної медико-санітарної допомоги видавали при необхідності людям, які переміщені, внутрішньо переміщені особи, які евакуйовані з зони бойових дій. Тобто ми надавали повністю на 5-7 діб для того, щоб якщо людина далі бажає евакуатися в більше спокійні райони, це було на початку війни, то ми видавали медичні препарати з собою. Тобто навіть десь мушки для інсуліну, да. Тобто, да. Наразі відкликаються, а при ми вже розуміємо, що нам більше потрібно, тому і враховують вже наше потреби, да, і потреби, да. Такі. Все ж таки, чи залишились якісь відкриті, можливо, проблеми, складнощі, чого ще потребує сьогодні медицина Запоріжжя? Які питання от такі найболючіші зараз? Найболючіші, вони ну, медична допомога і лікарськими засобами, і обладнанням воно потребує постійно. Чому? Тому що все ж таки ми перебуваємо в зоні, яка дуже рядом з бойовими діями, і страждають все населення України. І, ну, наприклад, травматологічні набори, ми вже їх видали, пропорували людину, і далі потребуємо далі. Знову і знову. Наприклад, більша кількість, ну, антибактеріальних препаратів. Тобто, все ж таки, лікарські препарати – це також активно. Плюс, ну, що, враховуючи те, що сталося, ми не мали можливості розвивати далі лікарні в плані ремонтних відділень, тому що всі були кошти направлені на забезпечення сталого функціонування як закладу охорони здоров'я, так і надання медичної допомоги. Тому зараз все ж таки ми маємо можливість і поновлюємо потихесеньку і ремонтні роботи і відділення екстрених медичних допомог, інтенсивних терапій, паліативних. Тому що це важливо. Дуже велика кількість пацієнтів зараз, які потребують паліативної допомоги, вона зросла. Це тому, що ну, більше і хворих похилого віку, які мешкають у нас зараз в місті Запоріжжя, тобто з районів, які знаходяться в бойових діях. Тому це все ж таки потрібно робити комфортні умови, тому що людина для того, щоб вона вилікувалась, так, медичні працівники все зроблять, але вона повинна знаходитись так, в зоні, як мінімум, в комфортних умовах. В зоні комфорті, як мінімум, побуті. Хоч якомусь, да, в побуті. Екстрена медична допомога. Що наразі відбувається? Чи можна викликати додому швидку, зважаючи на те, що всі лікарі, наприклад, можуть бути задіяні там в лікарнях, чи вистачає лікарів взагалі? Чи вистачає обладнання ліків для екстреної допомоги? Екстрена медична допомога у нас ведеться як центрами первинної медико-санітарної допомоги. Тобто це є невідкладна медична допомога там, де працюють сімейні лікарі. І там працюють бригади як
сімейних лікарів для дорослого населення, так і педіатричні бригади. Вони повністю забезпечені необхідними ліками. Центри первинної медико-санітарної допомоги у нас забезпечені достатньою кількості автотранспорту для того, щоб мали можливості виїжджати і як надавати екстрену медичну допомогу, так і, наприклад, транспортувати хворих на гемодіаліз. Що стосується другої ланки, тобто лікарень, то екстрена медична допомога надається в повному обсязі і хірургічна, і терапевтична, і травматологічна, тобто всі види надання це є. Швидка медична допомога, при, якщо потрібна госпіталізація, привозить пацієнта до лікарні залежно від його стану та необхідного подальшого лікування. Тобто екстрена медична допомога у нас ніякому разі не страдає ні на первинному, ні на другому рівні. Все ж таки, як радять, дзвонити одразу швидку 103, чи все ж таки, можливо, там зі своїм сімейним лікарем зв'язатися, він же порадить. Ну, просто ми зараз маємо такий, ну, як на мене, це дуже комфортно, що ти напряму маєш зв'язок зі своїм сімейним лікарем. Може зв'язатися, уточнити якісь питання, там, через соцмережі навіть, якщо там не за телефоном. І лікар завжди на зв'язку, ну, принаймні у мене точно. Чи все ж таки дзвонити в швидку? Як от краще? Ну, я саме, щоб Розвантажити для, ну, пацієнтів повинні в першу чергу також турбуватися про своє здоров'я. Тобто це повинна бути профілактика. І постійно, як ви кажете, дійсно підтримувати зв'язок з сімейним лікарем. Ну, наприклад, якщо, щоб не допускати або гіпертонічного кризу, або якийсь там гострого там... Ну, якихось загострень. Да, якихось загострень. Потрібно, якщо з'явилися симптоми, то да, поспілкуватися з сімейним лікарем. Якщо щось турбує дійсно якісь болі, то ні в якому разі їх не повинна чекати, що вона пройде, бо це може бути першим дзвіночком або якогось гострого стану. Якщо у вас дуже великий тиск, то це можуть бути серцево-судинні, не дай Боже, хвороби, пов'язані з мозовим порушенням кровообігу, або з гострим коронарним синдромом, або, не дай Боже, з якимись там тромбозами, або гострими симптомами стосовно шлуночко-кишкового тракту. Тобто ні в якому разі не потрібно самостійно приймати для знеболювання якісь пігулки, чекати. Або боятися звернутися або до лікаря, саме пройде. Да, да. Тобто, незважаючи, ми потрібно самі, звернутися до самі собі не можемо поставити діагноз. Тобто, якщо вже такий дуже гострий стан, викликати швидку, якщо менш, то дзвонити, там, зв'язуватися, йти до свого сімейного лікаря. Якщо вас щось турбує, повинна викликати швидку медичну допомогу, вас оглянуть лікар, і лікар вже зрозуміє, або ви можете спостерігатися у сумійного далі лікаря, або потрібна госпіталізація. Вже не потрібен заклад охорони здоров'я. Дуже багато, ну і на початку програми сказали, що дуже багато до нас заїхало внутрішньопереміщених осіб. Чи є у вас якась статистика, можливо, скільки звернулося вже таких людей до закладів міста, медичних закладів? Є якісь цифри? Так, ми постійно моніторуємо про кількість і перебування внутрішньопереміщених осіб, і про кількість звернень до за медичну допомогу, тому що ця категорія населення, вона дуже вразлива, вона і потребує і психологічної допомоги, тобто і консультування з психологами, спостереження їх потребує, і видачі пільгових рецептів, які ми маємо можливості надавати в наших центрах первинної медико-санітарної допомоги. Що стосується кількості, то ну, ми знаємо, більше, що це більше, сотні тисяч до нас в місто завітали, да, бо хтось залишився, хтось поїхав надалі. І от цікаво, наприклад, навіть на початку війни, зараз, да, ну, повномасштабного вторгнення, кількість змінюється, як? На початку війни більшість людей, які
ми приймали в місті Запоріжжі, вони хотіли далі їхати в більш спокійні регіони. А наразі вже розуміють, що місто Запоріжжя працює, що в повному обсязі надається люба допомога, і медична, і мають можливість вони і праці, і влаштування. Тобто місто живе, ви саме бачите, яке воно у нас гарне, і як воно процвітає. Тому багато людей вже залишаються. І тут вже знаходять свої якби, домівки і все. Мають можливість розташовуватися і в наших модульних містечках, там, де вони постійно двічі на неділю проводить огляд центру первинної медико-санітарної допомоги. Якщо необхідне щеплення до діточок або щеплення для дорослих, коли ми проводили щеплення від COVID-19, то все це постійно проводиться. Виписуються наші пільгові рецепти для цієї категорії населення. Ну, звернулося у нас більше 70 тисяч осіб, в тому числі і діти, десь третина з цієї цифри – це діти. По дорослому населенню в лікарнях у нас пройшло лікування 32 тисячі населення, дитяче – більше 12. Спостерігаються жінки в пологових будинках, в жіночих консультаціях. Да, це надання медичної допомоги материнству та дитинству постраждало більше всього, тому що це зрозуміло, це правильно, що мамочки з дитинками всі виїхали, або вагітні жінки, це зрозуміло, що потрібно... Звичайно, да, що це дуже вразливо, і захисту потребують, і діти. Захист психологічний, дитина... Жінка доросла, дитина, вона має одну, чи да, декілька дітей маленьких, то, звичайно. Тому у нас зараз, важко. Зараз все це налажено, все добре. Якщо внутрішньо переміщені особи мають у нас контрактування з деклараціями сімейного лікаря, і це не обов'язково, щоб були сімейні лікарі міста Запоріжжя, але вони можуть звернутися до любого центру первинної медико-санітарної допомоги, яка територіальна їм там зручно, для того, щоб їм виписали рецепти по програмі або доступні ліки, або дали направлення на планову госпіталізацію. Якщо такі особи не мають декларацію і не зареєстровані в системі електронної ЄСОС, то надаються в паперовому виді рецепти та направлення. Тобто, ну, ні в якому разі ці люди не страждають від якості, якоїсь пониженої якості надання медичної допомоги. Ні. Тобто людина може прийти до будь-якого медичного закладу, звернутися як доросла, так і дитина, ну, з дитиною, звернутися до реєстратури і там вирішити всі вже поточні питання і в цей же день отримати медичну допомогу, потрапити до лікаря. Да. А щодо програми «Доступні ліки», як вона зараз працює? Програма «Доступні ліки» працює. Це державна програма, це пільгові рецепти для хворих, які серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, це неврологічне захворювання, епілепсія та інші, це цукровий діабет. Тобто ця програма існує, вона працює, і після того, як отримують пацієнти рецепти, вони можуть звернутися до аптечної сіті, яка працює з цією програмою «Доступні ліки». Крім того, в місті Запоріжжя, для іменно мешканців міста Запоріжжя, продовжують працювати програма охорони здоров'я на 2022-2024 рік. Згідно цієї програми, вона прийнята в грудні 2021 року, згідно цієї програми забезпечується надання пільговому соціально незахищеним верстам населення, це і зубопротезування, це і допомога хворим, які потребують паліативної допомоги, це допомога хворим з такими рідкісними захворюваннями, як їх називаються, орфанні. Тобто це видача ліків, це видача средств гігієни, які для, ну, необхідні для паліативної допомоги та інше. Безперервно працювала ця програма? Да. Незважаючи на наші такі обставини, ця програма працювала. Що допомогло працювати безперервно?
Організована чітка робота – це повністю забезпечення фінансування завдяки міської ради цієї програми. Внутрішнє переміщення особи, ну, можливо, останнім часом, із якими, ну, або взагалі, із якими запитами звертались до лікарів найбільше? То це були дорослі, діти, можливо, діти, так ми вже поговорили. Спочатку більше було і дорослі, і діти. Спочатку це було вопроси вакцинації. Спочатку це було загострення всіх хронічних захворювань у даної категорії населення. Це були і діти, які активна більше вакцинація, тому що вони мали можливості як планові провести вакцини, і це зараз робиться. Реабілітація, психологічна реабілітація. Не дай Боже, кому так і трапилось, і реабілітація, яка зв'язана з фізичними станами. Дякую вам за розмову. Ми порушили дуже важливі питання для міста. І зрозуміло, що місто працює, медичні заклади міста працюють, і можна звертатися у будь-який час доби за медичною допомогою. І я думаю, що мешканці, жителі міста також відчувають трошки от таке полегшення, як було загострення на початку. Ніхто не знав, що робити, як діяти, але потім організувалися. Від того, що організувалися медичні установи, інші заклади нашого міста, інфраструктура, то й мешканцям відчувається таке полегшення, тому люди почали повертатися, так, або приймають рішення не їхати далі з Запоріжжя. Місто таким чином буде процвітати, особливо після перемоги нашої. Тож наостанок я пропоную привітати якісь там декілька слів вашим колегам, працівникам сфери охорони здоров'я. Все ж таки до свята якісь привітання. Ну, спочатку я дуже хочу подякувати. Дуже хочу подякувати нашим медичним працівникам, всім лікарям, середньому медичному персоналу, молодшому, всім, хто забезпечує життєдіяльність наших закладів. Тобто я дуже вдячна людям, які працюють в таких дуже складних умовах, залишаються на своїх містах, крім того, йдуть ще з посмішкою на своє робоче місто. Хочу кожному побажати здоров'я, бо всі ми розуміємо, що це дуже-дуже важлива така річ. І побажати здоров'я їх рідним, побажати благополуччя їх сім'ям, для того, щоб були всі з натхненням, з радістю, йшли на свою працю та також підтримували і отримували від пацієнтів посмішку навзаєм. Тому я бажаю всім і успіху, і сили, швидкої перемоги, миру нам всім. І поздравляю з нашим таким дуже-дуже гарним святом, тому що медична спільнота – це і медичний персонал – це дуже-дуже така гарна і поважна професія. Дуже важлива. Дуже важлива. Дякую вам. Нагадую, що в гостях сьогодні у нас була Олена Литвиненко, начальниця комунальної установи «Адміністрація з питань охорони здоров'я Запорізької міської ради». Всім глядачам бажаю здоров'я. До зустрічі.